Фанта. Спілкувалися ми з місцевими мешканцями, що там на території ДНР, вони в шокі. Там чеченці приїжджають, кажуть, там не Росія, не ДНР, нам треба бати. Скільки у нас було бойов з чеченцями, але вони як зайці тікають. Вони тільки так на словах, вони типа грабли. Бойовий контакт з стрілецькою зброєю. Ну, вони приїхали сюди не помирати. Вони приїхали заробити гроші. А наші хлопці на свою землю готові дати життя. І в бойових контактах чеченці, росіяни тікали. Вони можуть тільки до градами ударити, там ураганами ударити. А так наші бійці набагато сильніше духа. Скільки було боязів, завжди перемагали нас. Я Голанко Андрій Олександрович, командир батальйону «Слобода». Я зрозуміла, що ми найближчим часом планується бути так. Ну, думаю, так, але може бути на карту, може поїхати в самий Донецький аеропорт. Також там ще повоює по старим кібергам. Хлопці готові воювати, вийти ворога. Здоров'я, вдачі вам. Вот сейчас.